17 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 8 лютого, 1442 день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. Підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив усі 3 призначені на сьогодні апеляції на штрафи за одиночні пікети. Суддя залишив у силі штраф Джаферу Бекірову, Бубекіру Зіяддінову і Надіру Алієву. Це 10 тисяч рублів. Захист Бекірова розповів, що суддя не захотів зважати на порушення у складеному на Бекірова протоколі і фальшиві дані про експертизу плакату. Масові скарги надійшли до так званого суду після того, як окупанти оштрафували понад 80 кримців за участь у пікетах торік, 14 жовтня. Вынесение решения, было ясно видно, что все решения идентичны, и ничего в них нового нету. В этом решении не училось ни те моменты, которых мы заявили, что касается, допустим, например, протокола и экспертизы. Суд не учел тот момент, что в деле указана экспертиза. О какой экспертизе можно говорить, если у Бекирова не изымался плакат? Прошло очередное судебное шоу по отношению моего доверителя. В апелляционной жалобе мы указывали на то, что состава преступления, административного правонарушения нету в действиях моего доверителя. Однако судья, читая нормы законодательства, должна была принять оправдательное решение. Однако судья этого не сделала. Бахчисарайська четвірка у так званій справі про тероризм – це Рустем Абільтаров, Ремзі Меметов, Енвер Мамутов та Зеврій Апсеїтов – пробудуть за ґратами до 17 квітня. Таке рішення ухвалив підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму. Окупанти вкотре порушили права підсудних. Дорогою до суду одного з них, Енвера Мамутова, побили. Сегодня, когда его ввели от автозака и, в зал судебного заседания, представители, так скажем, сотрудники ОМОН нанесли ему 2 удара, один в грудь, другой по спине. Энвер говорит, что это абсолютно было не беспричинно, абсолютно без какого-то нарушения с его стороны. Судове засідання тривало в закритому режимі понад 3 години. Весь цей час на вулиці поблизу будівлі чекали на рішення суду небайдужі кримці. І рідні та знайомі прийшли підтримати засуджених. Хоть нас и не пускают туда почему-то на заседание, но тем не менее ребятам адвокаты, юристы передают, что здесь собрались люди, что приходит много людей, чтобы их поддержать. И это хоть как-то их радует. Наше появление – это несогласие с тем, что чинит власть в отношении наших братьев. Як відомо, так звану Бахчисарайську четвірку окупанти затримали 12 травня 2016-го після обшуків у їхніх будинках у Бахчисараї. Їм закидають причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Родина вимагає невідкладного медичного обстеження для Кязіма Аметова, фігуранта так званої справи Виджія Кашка. Напередодні у СІЗО Сімферополя його відвідав адвокат Еміль Курбедінов і повідомив, що умови тримання Кязіма Аметова жахливі. Не вистачає ліжок, скрізь пацюки та блощиці. Крім того, погіршився його здоров'я, загострилася гіпертонія та болі у серці. За последнее время у него настолько все ухудшилось, я имею в виду состояние здоровья, что мне приходится об этом говорить, буквально кричать, потому что я знаю своего отца, он никогда бы, если там немного приболел, он бы не сказал. Значит, тоже критично. Дабы избежать негативных последствий, я поэтому хочу, чтобы работники СИЗО медицинские, обратили внимание на состояние здоровья моего отца. 15 січня закінчився строк тримання Кязіма Аметова під вартою. Нашому телеканалу адвокат Еміль Курбедінов розповів, що надіслав до окупаційної прокуратури Криму скаргу щодо нелюдських умов тримання Аметова та вимогу негайно його звільнити. Торік у листопаді російські силовики затримали 4 кримських татар – Кязіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бакіра Дегерменджі. Їх звинуватили у начебто вимаганні грошей в громадянина Туреччини. Під час цієї спецоперації ветерану національного кримсько-татарського руху Виджія Кашка стало зле, її серце зупинилося у кареті швидкої.
120 українців затримали у Греції за транспортування нелегальних мігрантів. Про це повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За словами Клімкіна, посольство України та консульські співробітники тримають на контролі справу кожного заарештованого чи засудженого громадянина України. Під час слідства і суду кожному українцю надають адвоката та перекладача зі знанням української або російської мови. За даними МЗС, 42 наших громадянина вже засуджені та отримали терміни від 8 до 25 років. Більшість із затриманих свідомо йшли на цей злочин і розуміли, що мають справу із міжнародною мафією. Про це свідчать бесіди консулів із заарештованими. Беззаперечний доказ знищення ханського палацу в Бахчисараї з'явився у мережі. Відео відзняли і виклали в інтернет небайдужі кримці, яким болить все, що відбувається під час так званої реконструкції унікальної пам'ятки історії кримсько-татарського народу в окупованому Криму. Деталі в сюжеті. Неначе на смітнику просто неба поблизу Зинджирли-медресе лежить старовинна черепиця, яка донедавна вкривала велику ханську мечеть палацу у Бахчисараї. А розпилені дрова – букові балки, що століттями тримали дах палацу. З балок стирчать старовинні ковані цвяхи. З кінця 19 століття використовувати їх припинили, бо почали застосовувати цвяхи фабричного виробництва. Его в 19 веке уже, в конце 19 века, не изготавливали кузнецы. Уже были фабрики, уже были заводы. Вот это 18 век как минимум. Понимаете? И вот посмотрите на эту балку, если посмотреть. Она видно, она срезе, что она в очень хорошем состоянии. Она просто вся намокла. На переконання Дудакова насправді проводиться не реставрація, а щось на кшталт сучасної реконструкції. Реставрація старовини і давніх речей потребує особливого науково-індивідуального підходу задля її відновлення і збереження. Реконструкція – це звичайна заміна старого на нове і сучасне. Відтак втрачається і унікальність об'єктів. Они говорят, а мы сделаем новые. Но вопрос-то это же не реставрация. Вопрос же в том, что мы должны сохранить вот то в первозданном виде. Вот по их логике, если доверить им, то можно поехать и выровнять Пизанскую башню. Чіткої відповіді від дирекції палацу-музею активісти досі не отримали, лише відписки. Посилається, що замовником і отримувачем бюджетних коштів на реставрацію є Держкомітет охорони культурної спадщини Республіки Крим та московська компанія «Атта Груп». А от музей-заповідник навіть не є однією зі сторін угоди щодо реставрації. Едем Дудаков вважає, що окупаційна влада перетворює ханський палац на стилізовану бутафорію. Після такого ремонту палац назавжди може втратити шанси потрапити до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Сабріна Асанова, Заман, АТР. Дитячі малюнки для політв'язнів. Громадський проект «Кримське дитинство» продовжує розпочату 2 місяці тому акцію «Я з умідтим, пиши моя уммо». Нині оприлюднили нові світлини дитячої творчості на підтримку бранців Кремля. Серед авторів, зокрема, діти незаконно ув'язнених кримських татар. Листи згодом передадуть політв'язням. На сегодняшний день очень много мы получили писем и рисунков, личным сообщениям на страницу крымского детства. Это какие-то мысли, чувства, эмоции детей, а также рисунки, которые родители этих деток отправляют ребятам, политзаключенным. На зимовій олімпіаді в Пхьончхані відбулися перші змагання за день до офіційного відкриття зимових ігор. Змагалися з керлінгу та стрибків з трампліну. Команда російських атлетів з керлінгу програла збірні Сполучених Штатів Америки у першому ж матчі у новій для олімпіадної дисципліні – дабл мікст. Це турнір змішаних пар. Зустріч завершилася з рахунком 9-3 на користь американців. Росіяни виступали під нейтральним прапором. Доля ще 47 російських атлетів стане відома завтра. Своє рішення по їхніх скаргах щодо недопуску до Олімпіади арбітражний суд оголосить в день відкриття зимових ігор. В урочистій церемонії делегації КНДР і Південної Кореї візьмуть участь під єдиним прапором. Напередодні до Пхьончхану вже прибула північно-корейська делегація, 280 осіб. Вперше в історії двох країн сформовано також спільну жіночу збірну з хокею. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарську» менш ніж за годину. Далі на ТЕР Олег Борисов з програмою «Вогонь». Залишайтеся з нами.